Search Impression Share. Для кого цей показник? Це показник для Google Ads спеціалістів, котрі зайшли в аккаунт і розуміють, що щось там не так, конверсії не йдуть, кліки не йдуть. Наступне, що потрібно перевірити, це покази, а чи є вони взагалі. Для цього цей показник. Він показує, скільки ви отримали показів відносно всіх можливих для вашого специфічного таргетингу у Google Ads. Аналізу можна додати колонки, якщо бачили тут columns, і виставляємо додаткові колонки у Competitive Metrics. Виставляємо Search Impression Share, Absolute Top Impression Share, Lost is Strong і Lost is Budget. Google такий щедрий, він дає нам аж два варіанти, чому у вас погано показується оголошення. Це або ж у вас мало грошей на даний бюджет для цієї кампанії, але тоді він буде ругатися і виставляти вам поповніть бюджет, а точніше зробіть його більше. Або ж другий варіант це маленький показник якості оголошення. Але з цим ми будемо розбиратися трохи далі. Як впливати на цей показник? Ну, перше, що нам пише тут Google, це ставка. Друге, що він нам пише, це оголошення та якість вебсайту, наскільки швидко він завантажується. Третє, це контекст пошукового запиту, наскільки він відповідає вашому заголовку, назві товару. Четверте, там загальні показники, що він може сам міфічно якось визначати за сигналами та девайсом, з котрого користувач заходить. Як впливати на ціну? Тут така річ. Ви можете використовувати Tools, Keyword Planner і обрати якусь із назв товарів, котрі ви рекламуєте, подивитися початкову ціну для показу в топі і максимальну ціну для показу в топі. Вам потрібно орієнтуватися з ціною кліку саме на максимальну ціну, тому що це орієнтовано показ на привабливих місцях. Ці перші там 7 чи 8 товарів, якщо це шопінг, вони будуть показуватись саме от за ціною 13,78. І таким чином ви можете виділити ваші аудиторії, котрі ви використовуєте, виокремити їх з якимось таргетингом, котрий у вас є, і з цим же працювати, виставляючи їм конкретну ціну, і дивитися, як вони відпрацьовують чи ні. Як зрозуміти, чи не переплачете ви за рекламу? Для цього потрібно зайти у звіти, далі Competitive Visibility, і в нас є опції, тобто Auction Insight Search чи Shopping. Якщо ви хочете аналізувати шопінг, то обираєте шопінг, у вас завантажується звіт, і тут ось така функціональність ось цих колонок, ви виставляєте Store Display Name, та перше, що вам потрібно подивитися, це головні ваші конкуренти. Для цього ви обираєте Shopping Overlap Rate, для того, щоб подивитися, хто з вами показується найчастіше, тобто у вас назви товарів плюс-мінус однакові. Дивитесь, ось у мене це розетка та пром. Тобто, коли я буду аналізувати, наскільки я вище чи нижче за показами, я буду порівнювати з ними. Далі, мені потрібно все ж таки подивитися в динаміці покази, хто більше, хто менше показується. Для цього я додав Search Impression Share і обираю діаграму в динаміці ось таку ось. І як ми бачимо, розетка куди перевершує мене по показам, тобто в мене ціна кліку, як ми бачимо, скоріш всього, недостатньо, або ж якості оголошення, щось інше, що ми будемо проговорювати трохи далі, не такої якості, як в розетки. Можна почати з підняття ставки та подивитися взагалі-то, чи зможемо ми догнати розетку, а варто чи доганяти чи ні, це вже потім подивитись по конверсіям та цінності, що вам буде приносити ці кампанії. Буває така ситуація, коли ви бачите ваших конкурентів у цій колонці Shopping Overlap Rate, це означає, що в них майже ті самі товари з тими самими назвами товарів. І ви бачите їх покази і розумієте для себе, що у вас показів набагато більше відсоток. І у цьому випадку, коли там відрив 20-30%, ви можете дозволити собі трохи зменшити ціну за клік або ж збільшити TROS.
Наступне, на що потрібно звернути увагу, це контекст пошукового запиту. Якщо користувач щось шукає і ви показуєтесь по цьому запиту, але все ж таки вам він не підходить, ви повинні його виключити. Виключайте його з компанії, Excluded, і в подальшому ваші покази будуть розраховуватися без цього запиту. Тобто кількість показів буде ділитися на можливу кількість показів, але вже без цього ключового запиту. Аналізуючи оголошення, якість оголошень, я рекомендую зайти у Google Merchant Center. Тут є така вкладка Store Quality. І тут ви можете посеред цих усіх параметрів побачити, що у вас добре, що ні. Якщо у вас швидкість сайту погана, або ж менше 5 фотографій, або ж розмір фотографій поганий, ви зразу це бачите, які полісі у вас підтверджені, які ні. І завдяки цьому робите зміни і покращує якість ваших оголошень. В Store Quality в Merchant можна виправити багато чого, але там нічого не сказано про те, що ваше фото повинно якось відрізнятися від ваших конкурентів. Воно повинно бути чітким, воно повинно мати зображення таке, щоб людина забажала все ж таки перейти до вашого товару. Наявність відгуків це великий плюс, і завжди варто приділяти увагу, щоб вони зараховувались до вашого інтернет-магазину, до товарів. І знижка. Зі знижкою потрібно бути обережним, не можна ставити на весь асортимент, так як це може стати причиною блокування. У цьому відео ми розглянули такий показник, як частка показів і як його використовувати на практиці, як все ж таки визначити, чи велика ціна кліку, чи невелика, чи погане у вас оголошення, чи не погане, і що потрібно, які критерії все ж таки перевірити, щоб якось змінити ситуацію з показами. Якщо це відео було корисне, якщо залишились якісь додаткові питання, пиши коментарі, став вподобайку. Дякую за увагу.